днями у Смілі відбулася нарада щодо взаємодії з питань забезпечення прав дітей, покинутих в закладах охорони здоров'я, від яких відмовилися батьки чи інші родичі, підкинутих чи знайдених дітей, дітей, постраждалих від домашнього насильства. До участі у нараді залучили представників усіх служб міста, що долучаються до оформлення покинутої дитини та мають контролювати дотримання прав неповнолітніх в нашій громаді, здійснювати профілактичну роботу на тернах Сміли. Була проведена в місті перевірка дотримання вимог законодавства під час надання соціальної підтримки, соціальних послуг та створення дотримання прав дитини. І за ці результати цієї перевірки було складено акт перевірки. Я хочу подякувати, по-перше, за таку плідну співпрацю служби нашої із вашими установами, тому що лише спільна така праця дає хороший результат. І ми всі працюємо і стоїмо на тому, щоб в місті, в нашій громаді дотримувалося законодавства в галузі захисту прав дитини. Якщо взяти статистику складання актів про покинутих дітей, то у нас у 2019 році було 5 таких актів, з них 3 було складено органами Нацполіції на одну сім'ю з 3 дітей. І на одну дитину акт складався дитячим відділенням міської лікарні. У 2020 році було 3 таких акти складено, з них 1 склали органи Нацполіції, а 2 – дитяче відділення психлікарні, причому в різні форми цих актів. У 2021 та 2022 році у нас по одному акту про покинуту дитину. І оцей акт 2022 року, складений дитячим відділенням психлікарні, він попав під перевірку, і суттєвих, як ви бачите, зауважень немає притягнення ніяких посадових осіб до відповідальності. І тому просто ми акцентуємо вашу увагу на взаємодії і правильності в подальшому наших спільних дій щодо захисту прав та законних інтересів дітей. Що цей акт є документом дуже важливим у подальшій долі дитини, і будь-які недописки чи недоречності, чи якісь помарки у ньому є суттєвими для подальшої долі цієї дитини. І тому велика відповідальність перебуває на закладах охорони здоров'я, на органах Нацполіції, які безпосередньо складають такі акти. Для складання акту заклад охорони здоров'я, дитяче відділення в даному випадку, інформує службу у справах дітей, центр соціальних служб, це коли потрібно вони для складання акту, про те, що є така дитина. І ми вживаємо заходів щодо знаходження батьків, родичів дитини, якщо вже до моменту виписки дитини з дитячого відділення ніхто не виявив бажання забрати дитину, то тоді ми вже складаємо такі акти комісійно. Якщо раніше у нас були доступні будинки дитини для малих дітей і притулки для тимчасового влаштування дітей, зараз ситуація дуже змінилася. В ці заклади ми не влаштовуємо дітей, а треба вишукувати можливості робити це на рівні громади. Тобто у нас є на рівні громади такі можливості тимчасового влаштування дітей, наприклад, з дитячого відділення, куди далі може поступити дитина. Або в сім'ю родичів знайомих, це ми з'ясовуємо під час, той час, коли ще дитина лікується у вас. Або в спеціально навчені сім'ї, які надають соціальну послугу патронатного виховання. І я хочу довести до відома всіх медичних працівників про те, що якщо дитина далі влаштовується в сім'ю патронатного вихователя, то вона по законодавству має право законного представника. Бо є випадки, коли йде на прийом дитина до фахівця якогось з патронатним вихователем, але по вашим, нормативним документам треба батько або треба мати, бо зазвичай такі діти мають батьків формально, але вони залишилися без їхнього піклування. То зараз законодавець спростив цю ситуацію, і до таких дітей, які виховуються в сім'ях патронатних вихователів, треба відноситися як до дітей, які мають законних представників.
І ці діти не можуть бути покинутими. Оце дуже важливо. Ці дії, вони спільні, і ваші, і наші, вони працюють на те, щоб максимально убезпечити дитину від ризиків, щоб помістити її в нормальне середовище, і потім виконати всю роботу для того, щоб забезпечити її права і далі вилучити із негативного середовища. Окремо учасники наради зупинилися на ролі лікарів у виявленні дітей, котрі постраждали від жорстокого поводження чи домашнього насильства. Адже нині держава приділяє цьому явищу надзвичайно велику увагу. Лікарі сімейні, лікарі педіатри, лікарі в дитячих відділеннях, вони можуть побачити, що дитина відстає, наприклад, сильно у вазі, чи вона занедбана, чи вона має якісь зовнішні ушкодження. І в такому випадку є чіткий механізм невідкладного інформування служби у справах дітей про такі випадки. І мені приємно відзначити, що такі механізми у нас спрацьовують, зокрема, влітку цього року, коли доставлена була в приймальне відділення дитина, яка побита була батьком, це багатодітна сім'я, то вже це вночі було, то вже в 8 ранку в телефонному режимі приймальне відділення міської лікарні повідомила про цю родину, всі дані, і тоді служба у справах дітей змогла організувати швидко і Нацполіцію, і Центр соціальних служб для того, щоб вжити заходів щодо забезпечення прав тих двох дітей, які не потрапили у лікарню. І далі робота зараз з сім'єю цією продовжується. Тож у Смілі залишається тісною взаємодія лікарів, представників Нацполіції, міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та служби у справах дітей. Триває профілактична та упереджувальна робота щодо недопущення подальшого травмування залишених без батьківської опіки дітей та попередження такого негативного в суспільстві явища, як жорстоке поводження з дітьми чи всілякі прояви домашнього насильства.